Щасливих землевласників у місті стало більше. У четвер, 20 вересня, в актовій залі виконавчого комітету міський голова Анатолій Федорчук вручив 50 державних актів на право власності на земельну ділянку. Він виокремив три важливі речі в житті кожної людини. Мати гарне здоров'я, мати гарну дружину або чоловіка, так? І дах над головою. Це, як на мене, сьогодні одне із питань ви успішно вирішили, можливо, там із нервами, як було, але не завжди це від нас залежало. От я можу сказати одне, що стосувалося міської ради, то у нас тут все чітко і злагоджено. Далі трошечки були якісь певні перепони, але я хотів би сказати, що із зміною керівництва в області, коли прийшов губернатор Київської області Анатолій Йосифович Присяжнюк, то нам у місті Борисполі стало набагато легше працювати. Начальник відділу Держкомзему Юрій Терещенко розповів, чому затримали оформлення технічної документації. Хочу дійсно, що вибачити. Симоненко Ніна Панфілівна. Технічна документація, проєкти землеустрою оформлялися досить такі, може, затримки, але за допомогою голови облдержадміністрації Присяжнюка Анатолія Йосифовича, голови Держземагентства Тимченка Сергія Михайловича, і особисто подякувати міському голові Федорчуку Анатолію Соловійовичу, продвинули і вихватили ці державні акти, нам в першу чергу їх роздрукували, передали, і ми маємо змогу іменно до такого гарного свята, як День міста, провести цей захід і вручити вам урочисто ваші державні акти на право власності на землі. Привітав власників земельних ділянок і заступник міського голови Максим Піскор. Всім гарного настрою, і щоб настрій був ще кращий в цей осінній теплий день, урочисто всіх привітати з отриманням державних актів. Цей захід став можливий, завдячуючи плідній співпраці міської ради, депутатського корпусу, виконавчого комітету, управління Держкомзему. Хочу подякувати всім за те, що спрацювали, за те, що це свято відбудеться. Секретар міської ради Борис Дармостук підсолодив отримання актів подарунковими стартовими пакетами. Наприкінці вручення документів на землю мер міста побажав всім присутнім у майбутньому на цих земельних участках звести власні будинки. Валентина Чубатюк, Олена Скринник, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».